Чи не щодня на офіційній сторінці Закарпатської обласної станції переливання крові з'являються нові повідомлення про нагальну потребу тієї чи іншої групи крові. Як кажуть працівники станції, зараз вся надія на донорів, які приходять до закладу, адже потреба у крові не зменшується, тоді як тих, хто бажає її здати, зараз не так багато. Через коронавірус відвідуваність на Закарпатській станції переливання крові втричі менше. Лікарі влаштовують для донорів різноманітні заохочувальні акції. Ми навіть проводимо таку акцію для донорів, що хто хоче стати донором цей час, то отримує подарунок у вигляді кружки або футболки. В заклад приходить кожного разу все менше і менше донорів, і запаси компонентів крові також наші на сьогоднішній день вичерпані. Потрібні усі групи крові, адже попит на неї не зменшився. Люди продовжують хворіти. Кров використовують під час лікування від анемії, деяких видів раку та інших недуг. Вона потрібна людям, які травмувалися внаслідок ДТП, нещасних випадків, стихійних лих. Так само потребують крові і хворі діти. З цієї крові можуть зробити еритроцитарну масу, тромбоконцентрат, свіжу заморожену плазму. На жаль, тепер ми бачимо, що дуже рідко ми зустрічаємо людей, які згідні ставати донорами. А нашим дітям, особливо тим, які лікуються в відділенні, ці препарати крові завжди постійно потрібні. Діти, які лікуються від онкологічних захворювань і крові, і від таких онкологічних захворювань, в процесі лікування вони завжди потребують препаратів крові. Це залежить від стану дитини, від форми захворювання, тобто спрогнозувати кількість і коли їх потрібно, це неможливо. Є діти, які поступають з дуже важкими формами анемії. Такі діти також потребують переливання крові. Активних донорів зараз не так багато. Один з них – пан Павло. Він приходить на здачу плазми кожні 2 тижні з перервою. У мене постійна ініціатива, така я часто стою. Думаю, що це мій обов'язок. Тому я добровільний. Здає плазму, потім у нього є перерва 1 місяць, потім знову він здає кожні 2 тижні, потім має 2 місяці перерви, і так от у нього є цикли. Медики сподіваються, що усі, хто хоче допомогти, неодмінно стануть донорами, адже переливання крові та її продуктів дозволяє щорічно рятувати мільйони людських життів.